Друзі, перебуваємо на стадіоні «Школяр» у Львові, де зараз розпочинається в нас фінальний поєдинок вікової категорії 2010. Це відкритий кубок Львова. На одному з майданчиків, який зараз ви дивитеся, у нас розпочинається зустріч фіналу, на іншому поєдинок за третє місце. Також приходить, де грає Біберка та команда «Прайд» Львів. А тут у нас «Покрова» та «Карпати» грають. Покрова у червоно-чорній формі, Карпати у біло-зеленій. Давайте назвемо склади команд. Склад команди Покрова. Третій номер Назар Баличев. Номер 8 Квасниця Юрій. 17 Горошко Микола. Другий Юліан Височанський. 10 Ярослав Крупка. Василь Карпа. Номер 9. Святослав Соломаха, 11-й, Данило Ксьонзик, 5-й, Олег Сеньків, 24-й, Владислав Розанов, номер 13-й, Дмитро Хомко, 21-й, Юрій Сеньків, 88-й, Дзюбанський Юрій, 12-й, Бакай Ростислав, 1-й, Андрій Сосновський, 3-й, також в команді є 14-й, Дейнека Назар та Лощук Назар. Зараз у нас вибивають тодішнє кидання за боковою від гравців Покрови, активніше вони розпочали зустріч. Саламаха Святослав виконував кидання, навіть можна подачу зараз виконати тут, вже поруч з воротами Назар Боличев. Склад команди Карпати. 20-й номер Пилипець Максим, 4-й Крістіан Лонгобарді, 10-й Тутик Анатолій, 27-й Юрій Копійчак, 6-й Максим Кікоть, 8-й Жигало Володимир, 14-й Денис Полін, 99-й, Данило Різник, Назар Пасічник, номер 28-й, Ростислав Сідляр, 9-й, Денис Ругуля, 24-й, Денис Владислав Денис, номер 3-й, Максим Козьо, 11-й, Максим Луків, 7-й, Максим і також Максим Кардашевський, воротар. Зараз дивимося в атаці, у нас гравці. Знову ж таки, Покрови на лівому фланзі атакують. Гравці у червоно-чорній формі, але карпатівці перехоплюють м'яча і вже самі можуть зараз зелено-білі організувати атаку. Анатолій Тутик віддавав вперед, але вдало в обороні зіграли червоно-чорні. Зокрема, 17-й номер їхньої команди Микола Горошко. Ще раз нагадаю, що одразу 40 колективів у нас беруть участь у відкритому кубку Львова з футболу. Поєдинки відбуваються тут, на стадіоні «Школяр». Хороша така тепла атмосфера. Дуже багато болівальників. Зараз будуть кидати за боковою червоно-чорні. На стадії півфіналів у нас Покрова здолала Біберку 3-0, а Карпати Прайд 3-0. Можна сказати, що до фіналу прийшли найсильніші. І знову Покрова атакує на лівому фланзі. Віддав зараз на партнера по команді Юрій Квасниць. І бачимо, там падіння було від гравця Покрови. Також мікротравми зазнав і гравець Карпат. Арбітер розцінив цей епізод, як там нічого не було. В атаку йдуть вже гравці зараз Карпат. 10-й номер Анатолій Тутик, але бачимо, також не пройшла ця передача, і гравці Покрови також вже правим флангом в атаці намагаються щось організувати. Буде вкидання за бокової зараз для, навіть не вкидання за бокової, це порушення правил і стандарт зараз для гравців Покрови. Подача від Назара Боличева, дуже активний
Назар багато, він стандартів виконує. Але от зараз не зовсім вдало це зробив. І вже карпатівці також розпочинають свою атаку. Бачимо, поки без суттєвих таких епізодів, моментів, практично можна сказати, команда одна до одної приглядається. Ну, тобто ці хлопці вже неодноразово грали між собою, можна сказати, на свій вік, тобто, нагадаю, 2010 рік, ну, зараз на полі ці хлопці, більше 10-11 років. Так от, вони вже дуже-дуже досвідчені, знають добре один одного і, можливо, це десь також в деякій мірі дається знаки, чому от ми не бачимо так дуже-дуже багато моментів, все ж таки багато такої боротьби. І зараз Дало зіграв 24-й номер Денис Рогуля. Віддав він перед на Максима Кікотя, але там нейтралізовано безпеку Микола Горошко. Дало зіграв у цьому епізоді Микола. І зараз покровці будуть сюди вперед вибивати боротьбу. Передача. І порушення правил. Грубо зараз зіграв прямою ногою Саламаха Святослав. Грає Святослав якраз в центрі поля, в опорній зоні. І, можливо, це от є причиною того, що от часто от опорники ось так фолять. Зараз покровці виконують штрафний удар, це навіть подача. І це той же Саламаха самовіддано грає головою. Дало скинув зараз Святослав вперед. Порушення правил вже гравців Покрови проти карпатівців. До м'яча підходить Максим Луків. Ні, все ж таки залишає якраз Саламасі. Саламаха високий такий далекий розбіг. Вперед вибиває Саламаха на нападника. Ще там боротьба можна пробивати зараз навіть по воротах, але заборились з ударом і найбільш правнішим там був. Гравець Покрови. Речі, я перепрошую, 11-й номер Максим Козьов. Карпатах, не Саламах. Даруйте. Максим Козьов, 11-й номер Карпата, а от якраз Саламаха. Святослав, це 11-й номер Покрови. Покрова на лівому фланзі атаки, намагався подачу виконати Дмитро Хомко, але не вдала спроба. І ось він такий перший удар, можна сказати, від гравців Покрови. Націлений удар, але з рикошетом і зараз готовий буде. Можливо, навіть розіграють Боличу. Ні, Боличу буде виконувати Назар цю подачу. Хороша подача, удар головою. Данило Ксьонзик пробивав. Не влучив він у ворота, але я б відзначив те, як подав у цьому епізоді Боличу, класно туди. Раз ближче до воріт. І був би вправнішим Ксьонзик. Справді рахунок був би відкритий, напевно. Тут же в атаку йдуть карпатівці. І класна була передача на вбігання туди Юрія Копійчака. Але Юрій Копійчак трошки змарнував цей момент. Тобто він запізно стартував, запізно почав вибігати на ворота, і десь це стало причиною того, що от він не дістався до м'яча. Зараз буде кидання з бокової від гравців Покрови на лівому фланзі атаки. Подача сюди на Боличева, але читає добре ситуацію. Найперше так виглядало, що прочитав тут все Денис, Владислав Денис, але все ж таки відбив якраз на ногу гравця Покрови. І нас пробивав по воротах Микола Грошко, але не влучив він у ворот.
Сьондзик. Помиляється зараз Сьондзик. Пилипець Максим перехопив м'яча. Пилипець на лівий фланг. Віддавав на Тутика Анатолія, але трошки засильно і не дістався до м'яча. В цьому моменті Анатолій, звичайно, трошки засмучений Тутик. Сьондзик за бокової на Боличева. Боличев, класна передача на Назара Боличева, але не прийшла вона. Пресинг вже від гравців Покрови. Максим Козьо, але першим на м'ячі таки Максим Козьо, видряпує він м'яча, фулять проти нього. Штрафний удар зараз буде для гравців Карпат, біля м'яча Козьо. Тож Козьо, дивимося за виконанням цього штрафного. Розбігається він. Подача. Можна забивати навіть. Анатолій Тутик пробиває, але блокують цей удар Анатолія. Ну, подивіться, як зараз 10-й номер Карпат бореться. Одразу ж він віддавав передачу на Влада Дениса, але все ж таки перехопили вже м'яча гравці Покрови. Але невдало вони зараз зіграли. І знову буде вкидання до бокової. Вибиває м'яча за бокову лінію Денис Рогуля. І потрібно зараз знову Данилу Ксьондзику робити вкидання за бокової. Перший на м'ячі зараз гравці Карпат, але вибили вони зараз просто в руки Ростиславу Бакаю. Кидання за боковою зараз буде від червоно-чорних. Якщо ви щойно до нас долучилися, то гадаю, що це в нас відбувається фінальний поєдинок у віковій категорії 2010 року відкритого Кубка Львова з футболу. Поєдинки відбуваються тут на стадіоні «Школяр» у Львові, на Погулянці. Можете зараз дивитися за фіналом. Покрова в атаці через лівий фланг. Дві львівські команди в нас зустрічаються. Бачимо, зараз намагався лівим флангом прорватися гравець Покрови, але без результату. Назарій Лощук спробував проривався. Тут же сильно вперед вибиває Владислав Денис. Тутик. Але Тутика обікрали. Знову Анатолій. Пасічник. Пасічник сам іде і, думаю, вже пожалів. Це тому, що добре там зіграли гравці Покрови Дмитро Хомко. Чому час від часу тренери обох колективів проводять заміни, виходять нові футболісти. Зараз кидання з бокової від зелено-білих. Дістанеться до м'яча? Ні, не дістається. Зараз трошки вийшов він за межі поля. Денис Рогуля на лівому фланзі. Боличев. Тутин вже гравці Карпат з м'ячем. Сьонзик. І там самовіддано зараз проривався вперед 14-й номер Карпат. Він із Поліна. І зараз буде кутовий для карпатівців Тутин. Де його виконувати? Тутик Анатолій його виконує. Подача простріл, але бачимо, гравці Покрови зараз перехоплюють м'яча і класно грає Козьо. Козьо, він не дає пройти зараз гравцю Покрови. Та й також потрібно сказати, що він заробляє ау. Тож, знову в атаці в нас карпатівці. Правим флангом Боличевим.
Боротьба тут самовіддана. Прикриває корпусом м'яча. Владислав Денис фолить проти нього. Сеньків Юрій. Також Юрій Сеньків намагався дістатися до цього м'яча. Воличев одразу ж закидання на когось з нападників. Покрови. Але Юрій Квасниця не дістався до м'яча. Знову Покрова йде в атаку. Але класно у відборі зараз грає Назарій Пасічник. Бачимо, дуже самовіддана боротьба. Моментів практично ми їх небезпечних не бачимо у першому таймі. Ну, це, напевно, справа в тому, знову ж таки, що команди знають одна одну дуже добре. Перший момент готувалися до турніру. Це потрібно також зважати. Зараз стандарт для Карпат. Удар. І гол! Гол відкриває рахунок у нас Карпати. Блискучий удар зараз 20-го номера Карпат. Він відкриває рахунок для зелено-білих. Яку ж гармату зараз поклав гравець Карпат. І 1-0 у нашій зустрічі в фінальному поєдинку. Ну, ви знаєте, я не впорався з цим ударом. І воротар покровує Ростислав Бакай, але звичайно, що удар Максима Пилипця був дуже-дуже класним, сильним. І у нас вийшли вперед карпатівці, тут вже Тутик пробиває, але рятує в цьому епізоді вже Бакай, врятував свою команду. От якщо ще раз повернутися до того стандарту, дійсно дуже-дуже класно зіграв Максим Пилипець. Там важко визначити відстань, але мені здається, десь метрів так точно 15. На силу, сильно пробив і не зумів Бакай у цьому епізоді врятувати свою команду. Тут зараз штрафний удар заробляють Карпати, фол проти гравця у зелено-білій формі. Потрібно навіть, схоже, буде надавати допомогу гравцю у зелено-білій формі. Якраз Карпати, до речі, тренуються тут на школярі, тобто можна сказати, що грають на своїй рідній арені. Багато болівальників, до речі, прийшло сьогодні подивитися. Ну, на всі поєдинки тут. Ми знаємо, що Критик Кубок Львова вже третій день відбувається у Львові, ще завтра будуть фінали також передбачені. І загалом, скажу вам, дуже хороша така атмосфера тут. Ну і зараз ми маємо можливість наживо дивитися за фіналом у віковій категорії 2010 року, поки Карпати попереду. Блискучий стандарт виконав Пилипець Максим і 1-0. Зараз перерва нашій зустрічі. Починують трошки футболісти. Покрови та Карпат змінять половини поля. Звичайно, Покрова, можливо, в деякій мірі навіть активнішою була. Карпати здебільшого на контратаках грала, а ось вже бачимо, що от використали вони свій той чи не єдиний момент карпатівці. Стандарт і блискуче його виконали, і таким чином 1-0, 1-0 наші зустрічі. Подивимося, як зараз будуть діяти і що змінять усі Покрови. Хто з нових футболістів вийде. За бронзовому матчі у нас грає Біберка та Прайд. Також. Бачимо, зараз футболісти відпочивають. Тренери спілкуються, підказують.
все готове до початку другого тайму нашого поєдинку Покрова-Карпати. Фінал 2010 року. Карпати у біло-зеленій формі. Вони попереду. Пилипець забив єдиний м'яч зі штрафного. Покрова у червоно-чорній формі. Бачимо нових декілька гравців на полі. Це насамперед стосується Покрови. Карпатівці атакують правим флангом. Зараз буде вкидання з бокової для зелено-білих. Козьо розбігається. Сильно вперед. Подивіться, яка тут самовіддана боротьба і... Гравці Покрови вибивають м'яча вперед. Зробив це Микола Горошко. Володимир Жигало також вийшов на поле. Дмитро Хомко, фол проти нього. Фол проти Дмитра Хомка. Невдало у цьому моменті зіграв Максим Луків. Штрафний удар для Покрови. Звичайно, стандарти – це десь один з тих таких шансів, коли можна таки зрівняти рахунок. Подивимося, що з того вийде. Подача небезпечна, якраз на голову гравця Покрови. Це була передача на Юрія Квасницю, але трохи забракло росту Квасниці, щоб зуміти таки пробити головою у цьому моменті. Але подача дійсно була дуже хороша. Зелено-білі вибивають сильно вперед. Першим на м'ячі гравець Покрови, Микола Горошко. Вже зелено-білі так знову біжать вперед і знову тут Микола Горошко якісно грає. Горошко віддає боротьбу, помиляється. Розлючений зараз тренер Карпат. Роздає він на горіхи зараз гравцям своєї команди. Ну, насправді, дуже розлючений зараз. Тут обікрали зараз гравці Карпат. Футболістів Покрови. І була сюди передача на вбігання шостого номера. Команди Покрова, але не прийшла цей пас. Чи дуже добре там бігав Назарій Лещук. Кутовий зараз буде для Карпат. Бігав шостий номер Карпат, це Максим Кіко. Кутовий зараз для біло-зелених. Удача. Боротьба і не зумів зараз дістатись гравець Карпат до м'яча, щоб пробити головою. Крупка вперед віддав. Крістіан Лонгобарді. Саме він вийшов на поле і діє на позиції нападника у карпатівців. Кола Горошко зараз віддав на Юрію Сеньківа. Знову Сеньків. Але добре обороняються Карпати. Можна пробити. Прорвається Лонгобарді, але дограв цей епізод також і гравець Покрови. Дуже добре зараз зіграв він. Подача. Але рукою підіграв собі. Це помітив арбітер Максим Луків. В попередньому епізоді дуже добре Микола Горошко відіграв. Микола багато працює, бачимо, постійно повертається. Вибувають вперед червоно-чорні. Лонгобарді виходить на побачення зараз з гравцем Покрови. Ще добивання від Крістіана Лонгобарді. Але не влучає він у ворота. Бачимо, Лонгобарді все правильно робив, але тут... І Бакай Ростислав
також зіграв впевнено, тобто відбив насправді такий дуже складний м'яч для воротаря, тобто Лунгобарді пробивав вже протихід. Дійсно складно. Складно було зараз Бакаю, щоб відбити цього м'яча, але він зумів це зробити. Карпати знову намагаються організувати атаку. Боротьба. М'яч таки не виходить за межі поля. Встиг його видрібати зараз Максим Кікуть. Лунгобарді. Обігрує він Горошка, але не здалися зараз гравці Покрови. Ну, до речі, Покрова, бачимо, складно їм йти в атаку. Складно їм йти в атаку. От, можливо, зараз є можливість контратаки для Покрови. Вилітає вперед Юліан Височанський. Височанський обігрує він зараз Максима Луківа, Лонгобарді, але тут також добре грає Грошко, все ж таки з м'ячем Лонгобарді. Одразу ж він віддав зараз на партнера по команді, майже на побачення з голкіпером зараз виходить Максим Кікуть, але все ж таки повернувся назад і Ксьондзик, і також Горошко, і не дали вони пройти в цьому епізоді Кікутю Максиму. Тут ще одне падіння від Максима Кікутя. Арбітр показує, що все в рамках правил, але, схоже, дійсно так здалося, що схопили Максима зараз за плече. Знову Карпати в атаці. Лонгобарді. Ще боротьба, і знову Горошко вибиває. Кузьо тут проти Дмитра Хомка, і зараз буде вкидання з бокової для Покрови. Я не знаю. Лонгобарді знову проти Горошка. Подивіться, яка між ними боротьба. Горошко-Лонгобарді. В цьому епізоді зараз Лонгобарді порушує правила. Горошко вибив вперед, там боротьба зараз. І бачимо падіння від гравця Покрови, це Ксьондзик. Арбітр зараз підходить, і, схоже, навіть буде штрафний удар для болістів Покрови. І жовта картка для Лонгобарді. Завівся зараз Крістіан. Правим флангом намагаються атакувати гравці Покрови. Ну, ви знаєте, десь в другому таймі помітно, що це одна з перших таких атак від Покрови. Складно їм дуже атакувати. Це помітно неозброєним оком. Можливо, трошки втомилися. Це також потрібно розуміти, що втома однозначно є. Команди грають уже третій день, відкритий кубок Львова. Багато поєдинків зіграли. Невдала атака від Покрови, і знову Карпати розпочинають свою атаку. Алло. Перед намагається зараз пройти капітан Карпат Ростик Сідляр. Вийшов він на поле, знову Сідляр в дотик, класно віддавав на 14 номера, на Дениса Поліна, але заблокували цю передачу червоно-чорні, і буде кидання зараз за бокової для Покрови. Ні, все ж таки для Карпат. Падіння. Анатолій Тутик також повернувся на поле.
боротьба і Сідляр. Сідляр відтісняє він трошки Саламаху. Все ж таки м'яч від Саламахи якраз виходить за межі поля. Узьо. Вперед на Полінур. Горошко проти нього. Можна віддати на Тутика. Вперед, передача якраз на Тутика. Пасічник віддав зараз. На Максима Пилипця. Максим Пилипець десь відчув собі впевненість. Звичайно, він такий стандарт виконав, такий штрафний удар забив у першому таймі. Впевненість однозначно, що є. І одразу він пробивав зараз, але невдало це зробив. Але десь Пилипець один з тих футболістів, який поки гра найбільше його так також подобається. Подача від Козя. Головою пробиває капітан Карпат. Ростислав Сідляр. І ви знаєте, мало бракувало, щоб зараз Карпати подвоїли свою перевагу і практично таким чином, можна сказати, закрили всі питання, тому що Покрові дійсно дуже складно гравцям Покрови. Навіть зараз кутового не вдалося заробити, і засмучені, звичайно, хлопці, десь ті заміни, які проводяться, вони не дають того результату, який мав би бути. Будуть вибивати вперед гравці Карпат, боротьбу сюди, на все того ж Сідляра Ростика. Сідляр скидав на Денису Польну, але ще боротьба і Горошко, Ксьонзик. Ксьонзик знову на Горошка. Що зробить зараз Горошко? Він заробляє аут для своєї команди, тому що бачимо, який пресинг від молодих карпатівців. Тутик пресингував. Справді залишається не надто багато часу у гравців Покрови для того, щоб таки спробувати зрівняти рахунок. Складно гравцям з Покрови, подача головою пробиває зараз Ростик Сідляр. І тут бачимо боротьба і порушує правила Денис Польна. Горошко буде вбивати вперед. Сідляр. Полін пробиває, але Горошко добре грає. Читає дуже добре ситуацію Горошко. Закидання на Тутика, головою Ксьонзик грає. Вперед він спрямовує м'яча на Олега Сенківа. Буде кидання замкової для зелено-білих. Тутик. Ксьонзик. Просто Ксьонзик вибиває м'яча за межі поля, десь помилився в цьому епізоді, а там порушення правил, хтось зазнав гравців Карпат. Я так розумію, що у поєдинку за третє місце, яке відбувається на сусідньому майданчику, будуть пенальті, де грали Біберка та Прайд. Теж одним оком подивлюся, як там зіграють, а тут у нас тим часом подача і падіння. Але рефері показує, що Ростика Сідляра ніхто не збивав. Знову Сідляр. Сідляр, але назад він віддає. І Карпати бачимо, як самовіддано б'ються. Максим Пилипець. Ще один удар. Можна зараз Тутику забивати, але трошки він не дістається зараз до м'яча Анатолій Тутик. Ще дуже-дуже близькими знову Карпати були для того, щоб подвоїти перевагу. Тутик. Сьонзик. Тутик сам іде на чотирьох суперників. Вперед вбивають Покровці. Підкат зараз від Пилипця. Там по лівому флангу зараз йде вперед. Другий номер Покрови. Юліан Височанський, але невдала передача від Юліана. Все ж таки поборовся за м'яч Саламаха. Знову Саламаха. І удар, або точніше можна сказати, закидання туди
вперед від Дмитра Хомка. Порушення правил. Фолить. Ростик Сідляр. І ось вона з нечисленних таких нагод насправді у команди Покрова, щоб такий зрівняти рахунок. Так розумію, що зараз Юліан Височанський готується пробивати. Подача, але високий, високий. Ростик Сідляр дуже грамотно грає, вбиває вперед. Це була, схоже, така одна з останніх вже можливостей для Покрови зрівняти рахунок. Часу залишається насправді обмаль. Але покровці не здаються, продовжують вибивати туди м'яча вперед. Ксьонзик запалює свічу. Буде вкидання за бокової для зелено-білих. Пас. Боротьба. Борються, бачимо, обороняються здебільшого якраз гравці Покрови. Хоча їм потрібно атакувати. Їм потрібно атакувати, тому що для них такий результат, звичайно, що їх не влаштовує. Поки вони поступаються з рахунком 1-0. І, звичайно, ближчі навіть гравці. Карпат, щоб забити другий м'яч, ніж щоб Покрова зрівняла. Штрафний буде для зелено-білих. Знову проривається тут 9-й номер. Класно грає зараз капітан Карпат. Удар по воротах, перекладина, може бути добивання. Ну, треба ж добивати. Ні, все ж таки самовіддано там грають гравці Біберки. Даруйте, гравці Покрови. А пробивав нас 27-й номер Карпат Юрій Копійчак. І чудом насправді він не влучив зараз у ворота. Перед тим там бачили, також перекладина була. Ну, те, що я говорив, що Карпати такі ближчі до того, щоб забити другий м'яч. Кидання за бокової. Проривається зараз вперед гравець Покрови Микола Горошко. Сам він береться за справу, оборонець. Але бачимо, складно йому. Юліан Височанський, також падіння від нього. Ще один стандарт зараз буде для команди Покрова. Це, напевно, остання буде атака все ж таки. Бачимо, одразу ж вперед навіть біжить голкіпер команди Покрова. Ростислав Бакай, отож Височанський. Юліан Височанський стандарт виконує. Небезпечно! І ви знаєте, було враження таке, що м'яч навіть ворота летить. Тут, схоже, Карпати можуть забивати другий. Ворота порожні. Ворота порожні, удари. 2-0. Класно. Тік зараз вперед Максим Кікуть. І таким чином нас команда Карпат здобуває перемогу на відкритому Кубку Львова з віковій категорії 2010 року. Покрова стає другою. В матчі за третє місце, я так розумію, що перемогу здобула команда Бібер. Друзі, цей поєдинок до вас коментував Яремо Чуйко. До нових зустрічей. Завтра також відбуватиметься ще фінали. Отож, дивіться нашу пряму трансляцію відкритого Кубку Львова.